Друзі, привіт! Привезли зірці на нову почту, де зараз будемо відправляти замовнику на Швейцарію. Підготували, дивіться, такі білі балясини, карнизи, бруківочка в форматі 100 на 100, плиточка. Подивіться, які насичені кольора. І зараз працівники в шоці від цього всього, як спакувати дану продукцію, щоб вона не доїхала до замовника. Друзі, звертайтесь, виконаємо будь-яке замовлення з каменю піщаник, чи то скульптури, балюстради, каміння, плитка, всім мирного неба, гарного дня. А ми далі будемо пакувати дану продукцію і відправляти замовнику на Європу. Всім па-па!